Олег, скажите, вы приготовили какие-то особенные слова для вашей очень яркой подопечной? Зная вас, они могут быть и на немецком тоже. Есть ли какие-то? На немецком. Проблема в том, что немає перекладача тут, розумієш? Я б таке сказав би, таке сказав би. Не, ну, ви і так такое говорите, Олег. Я, по-перше, хочу висловити глибоку повагу і величезну подяку сказати авторам пісні Богдану Стельмаху і Мирославу Скорику за таку шедевральну пісню, яку вони написали для нашої, я би сказав би, гордість нашої країни Оксани Білозір. Ця пісня була написана спеціально для Дню пам'яті жертв Голодомору. Шедевральна пісня і дуже нелегка, дуже складна, і я зараз починаю хвилюватися сильно. Пісня називається «Свіча». І співачка, котра зараз я співаю, її називають професійною співачкою. Але в першу чергу я хочу сказати, що вона юна, грайлива жінка. І в мене таке враження, що вона, як та бджілка, отдає все своє життя сцені. Зустрічайте, Альона Романовська! Это моя, как бы, такая маленькая тайна. Я очень скучаю за моей дочкой, за собакой. Но это бывает минутная слабость именно ночью, когда уже я там, уже у меня сил нету, не петь, ничего, я ложусь и скучаю, начинаю скучать. И думаю, боже, как там моя доченька, моя Викушка? Пришла уже с работы, что она кушает, потому что обычно я ей всегда готовлю. То, что я здесь, я ей все рассказываю, как, что. Она мне подсказывает, советует. Это сейчас самый мой близкий человек, который мне очень помогает и поддерживает. Романовская лучшая! Потому что, во-первых, она моя мама. Во-вторых, она действительно лучшая. Это было очень круто. Я просто не ожидала от нее того, что она может такое сделать на сцене. Падам, падам, падам. Душевно. Посмотрим, хватит ли этого для того, чтобы остаться в нашем шоу. А сейчас я просто на краю пропасти на самом деле стою. Но я все равно, я не буду, я переживу это. Я переживала уже очень много. Я думаю, я переживу. Просто мне будет очень тяжело без вас. С какой любовью, с какой я нежностью, с какой я, ну, с отдачей делаю все. 81% телезрителей поддержали Алену Романовскую. Это означает, что Алена Романовская остается в нашем шоу. После номинации ты должен дать сумасшедшее просто выступление. Настолько крутое, чтобы люди забыли, что было в номинации. Давай, працюй мені, працюй мені. Ти мене довела чуть, не довела чуть до інфаркту минулого разу. Бог дав голос, все в тебе є. Вона єдина в цьому проєкті на X-Factor'і, яка може виконати цю пісню. Come on, baby. А тепер вам гарно співати. Якщо ти її споєш не так, як треба, і не залишишся, ти вмираєш. Це або життя, або смерть. Тому це дуже страшно. Алена Романовська. Як вікні свіча миготіла, кривді за плеча трепотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні. Гірку біду
прочу жорду, криваво чорну бодай, скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала, не в колисці ні, не в колисці, але у труні. Мертві поровах, їх мільйони по інних церквах, стогнув сон, і хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. Тути скарги і плачі, досі чути усе, люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не пору, їх потяв у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. Шоу X-Factor. Обычно после таких номеров тяжело говорить. Сейчас посмотрим, найдут ли слова наши судьи. Дима. Ну, справді важко говорити. У мене лише одна думка в голові. Мені б дуже хотілося, щоб нашу країну все ж таки доля берегла від таких подій, щоб не писались такі пісні. Дуже гарна пісня, але дуже хочеться, щоб тут був мир, спокій, злагода і гарне майбутнє. Ось все, що я маю сказати з цього приводу. Андрій Михайлович. Ви знаєте, я сьогодні воздержусь, попрошу в перший раз від коментарів. Спасибо. Дуже странно. Настя. Альоночка, це був дуже сильний виступ. І ти знаєш, ти доторкнулась до глибоких струн мого серця. Ти залила своєю енергією весь зал сьогодні. Дякую тобі. Олег. Я підтримую слова Дмитра. І я точно знаю, я впевнений, що якщо кожен з нас в цій країні буде віддавати своє серце цій землі, по якій ми ходимо, все буде в нас круто. Дякую тобі, Альонка. В прошлом ефірі Альона була на грані вилета. Я сейчас обращаюсь к тем людям, которые являются поклонниками таланта Альоны. Если вы хотите видеть ее дальше, вам нужно за нее голосовать. Звоните 0900-901-009. Также можно отправить смс-кодом 09 на номер 3399 или зайти в наше мобильное приложение «Телепортал». Там голосовать вы можете абсолютно бесплатно. Совсем скоро откроются линии для голосования. Будьте внимательными. Дождитесь и поддержите Алену. Это была Алена Романовская.